Вітаю вас, мої маленькі глядачі! Сьогодні ми з вами поговоримо на досить розповсюджену тему, яка називається «Я дружу з природою». У цьому відео ви дізнаєтеся, які проблеми має наша природа і що ви, як маленькі жителі нашої планети, можете зробити для того, щоб стан нашої природи, нашої екології покращився. Отож, ви готові дізнатися багато цікавого? Тоді вперед! Чим кращим і комфортнішим своє життя роблять люди, тим більше проблем з'являється у навколишньому середовищі. З найпоширеніших проблем є сміття, особливо нерегулярний вивіз сміття, засмічення вулиць і відсутність засобів для сортування сміття. Забруднення повітря автомобілями, також заводами і особливо забруднення повітря людьми при спалюванні сухої трави і листя. Вирубування лісів, забруднення водойм. Постає питання, як ми можемо цьому зарадити? Насправді це можливо. Кожен із нас може допомогти планеті, а саме виключати світло, економити воду, не спалювати суху траву та листя, використовувати папір з обох сторін, за можливості сортувати сміття, допомагати садити дерева, надавати перевагу громадському транспорту або велосипедам, купувати каву або чай у багаторазові чашки, коли йдете в магазин, брати власні торбинки, які є теж багаторазовими, збирати та здавати батарейки у спеціальні організації для переробки відпрацьованих батарей. Відпочиваючи на природі, прибирати після себе. Використовувати вторинну сировину для цікавих поробок. Багато із цих порад ви можете робити разом з батьками або поширювати цю інформацію для інших людей. Отже, ми передивилися з вами ось таке інформативне відео, і тепер давайте попрацюємо в підручнику і нашому зошиті з друкованою основою. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці 118-119. Спробуйте навести власні приклади, як ви можете оберігати природу. Отже, як ми вже з вами дізналися, що у природі нема нічого зайвого, у природі все пов'язане, немає корисних або шкідливих тварин. Усі природі потрібні. Тому всі живі істоти і людина в тому числі потребують бережливого ставлення. Ось у нас на сторінках підручника є такий віршик «Вмійте любити природу». Вам у походи ходити і мандрувати, любі діти, вмійте ж природу любити, кожній стеблинці радіти, в полі, у лісі, над яром, квіти, дерева і трави, цвіту нерви задаром, гілки невтні для забави, оберігайте повсюди шлях і стежиночку в гаї, все те окрасою буде нашого рідного краю. Отже, віршик нам ще раз показує, що все, що навколо нас, воно приносить нам задоволення, радує наше око. І якщо ми будемо все це нищити, і кожен так буде вчиняти, тоді нічого навколо
не залишиться і нічого нас не буде радувати і приносити користь. Отже, давайте розглянемо ось таку скарбничку цікавості. От в народі кажуть, щоб не знищувалися надої молока, не знищуйте сову. Ось досить дві різні тварини. Корова, яка дає молоко, і сова, яка взагалі є птахом нічним. Як же вони між собою пов'язані? Отже, це дуже просто. Сова знищує мишей, які руйнують гнізда джмелів. Джмелі і тільки джмелі запилюють конюшину, а з конюшини найкраще сіно для корів. Подивіться, який у нас зв'язок від мишки, від сови, від джмелів конюшини і до корівки, яка дає нам молочко. Тобто, тут ми ще раз бачимо підтвердження того, що у природі, не тільки у природі, а й людина з природою теж дуже зв'язана, адже людина – це і є частина природи. Наступна сторіночка. Подивіться, як ви можете допомагати планеті. Звичайно, маленькі діти, вони не всесильні і вони не можуть достукатися до влади і щось дуже кардинально змінити. Але маленькі кроки, так, які можуть робити дітки для збереження природи, теж можуть принести свою користь. Наприклад, ось декілька маленьких кроків, які ми з вами можемо почати робити вже зараз. Це не забувати вимикати світло. Сортувати сміття, якщо у вас біля будинку або десь недалеко є спеціальні баки для сортування сміття. Їсти більше овочів і фруктів, аби не виготовляли багато різних хімічних продуктів, які теж приносять шкоду нашому здоров'ю. І овочі, і фрукти у нас не, наприклад, не упаковуються в поліетиленові упаковки, а просто продаються, тому ось ви вже так зменшуєте кількість поліетилену на планеті. Потім турбуватися про тварин, і не тільки домашніх, а і тих, які живуть у лісі, в степах, тобто і диких теж. Садити дерева разом з дорослими, адже ви знаєте, що дерева – це легені планети, вони допомагають, точніше навіть не допомагають, а вони утворюють кисень, який нам з вами необхідний для життя. Використовувати папір з обох боків. Те, що я вам, чому ви завжди дивувалися, коли я вам давала листочки, а на іншій стороні вже було щось надруковане. Тобто ми з вами теж уже маленький крок робили до того, аби використовувати, тобто економніше використовувати папір, адже ви знаєте, що папір робиться із дерев. І берегти воду, не забувати виключати крани. І коли ви чистите зуби, поки ви чистите, необхідно закрити кран, щоб вода даремно не витікала. І рухаючись за напрямок стрілочок, прочитайте вислів і спробуйте пояснити, як ви його розумієте. Також у нас є завдання у зошиті. Тут невеличких два завдання. Перше – це відсортувати відповідне сміття у контейнери, тобто метал, так, металічні якісь предмети, пластик, папір, скло і харчові відходи. Тобто продукти, які вже є відходами. І друге завдання – потренуйся вимикати світло вдома, коли виходиш, пройди лабіринт і допоможи діткам вимкнути лампи. Ну що ж, ми дізналися з вами багато цікавого про стан навколишнього середовища і те, як ви, наші маленькі учні, можете покращити цей стан. Я сподіваюся, що після цього відео ви ще більше станете друзями нашої природи. Отож, до зустрічі у наступному відео. Не забувайте ставити лайк і підписуйтеся на канал, аби не пропустити жодного цікавого і навчального відео. До зустрічі!